Слава нації, пані та панове. Дякую, що ви з нами. Дякую вам за те, що ви підтримуєте нас, жертвуєте на Patreon і на інші наші ресурси. Дякую за те, що ширите наш матеріал, за те, що пишете свої відгуки, за те, що з нами. На жаль, маємо ще одного загиблого воїна, мого побратима, свободівця, який очолював Миргородську свободу, районну організацію. Був сільським головою Дібрівської сільради на Миргородщині Ян Квілінський. Загинув, захищаючи Україну на Донеччині. Наша відповідь має бути тільки одна – помста. І кожен може знайти найвишуканіші способи мстити ворогу. Що сльози? Там, де крові мало, казала Леся Українка. Правда? Тому вічна пам'ять Янові Квілінському – і вічна сила нам відповідати ворогові адекватно. Сьогодні ми поговоримо про те, чи здатна наша держава адекватно відповідати на шовіністичні випади наших сусідів, двох сусідів. Угорщини. Угорщина давно вже притча во язицях в політичному контексті щодо України. А тут ще й долучилася Румунія своїми дикими випадами. Країна, з якою у нас стосунки надзвичайно добрі. Країна, де при владі соціал-демократична партія і праві ліберали. Навіть таке існує в тому світі. І, можливо, саме завдяки Румунії, коли поляки блокували кордон, а потім до них долучалися словаки, ми мали можливість працювати через кордони із цією державою. За що ми їм, звісно, вдячні. Що означають заяви політиків в Угорщині і в Румунії, які мають виразно шовіністичний характер? Чомусь у наших засобах масової інформації такі випади на адресу України втиснуті в поле так званих ультраправих сил. Визначення абсолютно хибне. Я неодноразово звертала увагу вашу на те, що якщо ми щось неправильно називаємо, то неправильно робимо. Хибно називати ці політичні сили ультраправими чи правими, якщо вони посягають на територіальну цілісність України, такі політичні сили називають по-іншому – шовіністичні сили. Тобто це зверхність щодо іншої держави і це намагання цю державу розчленувати. Це не має нічого спільного з префіксом «ультра» і поняттям праві сили. Праві сили – це ті, які стоять на сторожі національної ідентичності. На превеликий жаль, у деяких країнах шовіністичні сили, яких називають правими силами, працюють в абсолютному і повному поєднанні із дикою Москвою. І ось на тлі тих диких заяв з боку Угорщини і з боку Румунії, і це заяви не якихось вторинних політиків, яких у нас часом називають маргіналами, ні, ці політичні сили входять до парламенту тих держав – Угорщини і Румунії. Нам би таке. Зверніть увагу, що в наш парламент лише вперше і востаннє в нашій історії від 12 до 14 року входила права сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І абсолютно впевнена, що зусиллями цілого світу і Сполучених Штатів Америки, Європи, Путіна і внутрішніх покидьків свободу з парламенту було викинуто. Тобто у кожній європейській країні є праві сили. І на ті праві сили світ реагує преспокійно, зокрема в Європейській Унії. Тільки щойно в Україні праві сили, які мають націоналістичне спрямування, показують результат підтримки в суспільстві, як проти них з'єднується цілий світ, аби ці сили не пустити до парламенту. Як ви думаєте, чому? Ну, власне, тому, що український націоналізм ніколи не мав, увага, загарбницького характеру. Український націоналізм ніколи не мав шовіністичного характеру. Український націоналізм ніколи нікого не поневолював і не принижував. Що абсолютно не характерно для світу, який зважає завжди на один чинник. Чинник сили, реально фізичної сили. Але прикриває цю свою фізичну силу
дуже вишуканими і красивими гаслами про демократію, про лібералізм і всіляке інше, що не вартує назви, якою ми оперуємо. Так от ці заяви двох не маргінальних політиків, а парламентських, розвивалися на тлі візиту міністра закордонних справ в Сіатро. Постать абсолютно одіозна у нашому просторі. Це, чесно кажучи, був не візит, а гра одного актора. Бо візитові Сіатро в Україну передувало те, що начебто на електронну пошту посольства Угорщини з України надійшов анонімний лист, в якому побажали смерти Сіатру. Боже, як зворушливо. Анонімний лист. Невже не можна було за поштою з'ясувати, за адресою пошти з'ясувати, хто цього анонімного листа надіслав? Пригадуєте ФСБшну історію мальчика з Криму, якого приписали Ірині Фаріон? І наші писаки голосно заявили, що я здала якогось мальчика з Криму, оприлюднивши всього-навсього його електронну адресу. Боже, то в чому ж тут анонімність? Якщо такий лист був, то, будь ласка, шановні угорці, з'ясуйте за електронною поштою, хто ж вам надіслав погрозливого листа. Але п'єса розгорталася далі ще цікавіше. Виявляється, що без Сіатро тіло його було цілісно збережено, його мали охороняти спецназівці із його країни. Вони і охороняли, правда, тільки до кордону з Україною. Кордону з Україною він не перетнув. Позаяк панічно боючись тривог, які лунають в Києві, ракет, дронів і шахедів, він не поїхав до Києва, а зустріч було організовано в Ужгороді. І наші підневільні політики припхалися до Ужгорода, вже таким способом заявивши і показавши свою вторинність, свою залежність, своє угодовство, свій опортунізм. І що ми почули від загроженого Сіатро? Ані, я забула сказати ще один елемент сюжету про його відвідини Ужгороду, що він був врятований, власне, через те, що за нього молилися. Цитую. «Дякую всім за добрі, небайдужі та турботливі повідомлення щодо погроз». А погрози начебто йшли з України анонімно. Ну яка ж тут анонімність, коли є адреса електронна, правда? Мальчик з Криму. «Втім, причин для хвилювання немає», – каже Сіатро. «Адже отець Келемен надіслав мені смс-повідомлення про те, що всі монахи Бенедиктинського монастиря Д'Йорі моляться за мене, тож проблем не виникне». Народ, як ви думаєте, на кого це розраховано? Доки ми будемо принижувати себе так, що йтимемо на повідку цієї держави, яка насправді є Московією на західному кордоні. І уся її політика спрямована на знищення української держави через анексію Закарпаття. І через анексію навіть не територіальну, а через заведення на Закарпаття угорської культури через угорську мову. Отже, що насправді вимагає цей чоловік? Кілька пунктів. Що він вимагає? Статус національної школи з навчанням угорською мовою. Товариш Сіатро, ви вже це маєте. Товариш Сіатро, ви що забули, що в грудні минулого року наша прекрасна, залежна, опортуністична, підневільна і угодовська Верховна Рада проголосувала закон про національні меншини, ще й назвала їх спільнотами, повторивши це 72 рази. Так от в цьому законі на догоду Угорщини в першу чергу чітко вказано, що національні меншини провадять процес навчання своїми мовами. Такого немає ніде в світі. А в Україні є. Why? Because. Тому що на похиле дерево кози скочуть. Що вимагав Сіатро? Мені важко здогадатися. Тобто навчальний процес у школах національних меншин переведено повністю на мови національних меншин, крім трьох предметів – української літератури, яка, до речі, злита з зарубіжною літературою, української мови, історії України
і захист вітчизни. Все. А далі зазначено дуже смішну річ, що на прохання батьків можна проводити виклади і українською мовою. Шановне панство, на моє тверде переконання, ніхто з батьків не має бути допущений до навчального процесу. Тому що батьки так розуміються на навчальному процесі, як свиня на апельсині. Це все одно, що ви прийшли до лікаря-хірурга і давали йому вказівку, як він вас має оперувати. І ще всіх своїх родичів привели до того хірурга. Далі, що хоче цей актор театру приїзду до Ужгорода? Можливості складати іспити ЗНО чи НМТ угорською мовою. Сіатро, ви в танку мешкаєте? Ви на Марсі перебуваєте? Ви не читали товаришу Сіатри мовного закону від Порошенка? Бо все, що йшло з рук Порошенка, було катастрофою для України. Було брехнею. Це в найліпшому вияві. Просто тупою брехнею. Так от, відповідно до цього порошенківського мовного закону, абсолютно ліберально-гібридного і ненаціонального закону, зазначено Сіатро. І звертаюся до Кулеби також. Зазначено, що ЗНО, чи як вони тепер його обізвали, НМТ, мовами національних меншин, увага, слід проводити до 2030 року. Ви десь бачили в світі ще країну, яка в час війни дозволяє національним меншостям проводити вступні іспити мовами національних меншин? Скажіть, будь ласка, ми вирощуємо ці національні меншини для того, щоб вони зсередини підривали Україну? А як же ж ми збираємося інтегрувати їх у наше суспільне життя? Те саме виникло у нас на сході України. І як наслідок ДНР, ЛНР, як наслідок третина окупованого Донбасу, як наслідок окупований Крим. Це щодо другої пропозиції Сіатро. Тобто це не треба просити. Українці настільки підхлібні, українці настільки несамостійні, українці настільки підневільні, що вони вже це виконали. І вам, товаришу Сіатро, навіть не треба розігрувати комедії. Тому що воно працює вже. На превеликий сором для тих українців, які притомні, ще деякі є у нашій країні. Можливості отримувати вищу освіту угорською, Сіатро. Та в Ужгородському університеті приспокійно отримують люди в окремому інституті освіту угорською мовою. Далі існує університет в Береговому, де освіту отримують угорською мовою. У мене виникає запитання, куди вони підуть працювати, отримавши вищу освіту угорською мовою? Вони будуть працювати на Угорщину? Чи вони будуть працювати на українську державу? Ми свідомо за свої гроші виховуємо всередині країни сепаратизм. Спершу ми виховували сепаратизм московський, а тепер ми виховуємо сепаратизм угорський. І державні чиновники типу Кулеби і того, що на є, приїздять до Ужгороду і кажуть, що за 10 днів буде працювати ще якась комісія, і все буде вирішено. Нащо вам комісія, пане Кулебо? Все вже вирішено. Угорські вищі навчальні заклади угорськомовні приспокійно працюють на Закарпатті для того, щоб знищувати Закарпаття. Приспокійно будь-яка національна меншина, відповідно до нашого прекрасного антиукраїнського мовного закону, у культурній царині може використовувати свою мову. Тому Сіатро, ви вимагаєте те, що вам хулуї вже подарували через закон. Не тратьте сили, не нервуйтеся, це вже є. Ви блискуче розпочали окупацію Закарпаття, і влада в цьому вам потакає, а Путін вам аплодує. Далі. Використання угорської в галузі суспільного життя. О, це вже щось цікавіше. Але якщо уважно прочитати закон про національні меншості, то там зазначено, що, скажімо, під час виборів, агітацію ви також можете проводити мовами національних меншостей, рекламу можете робити мовами національних меншостей. Що ви мали на увазі, Сіатро, коли казали в галузі суспільного життя? А потім вже у себе на Фейсбуці Сіатро вирішив поточнити те, про що я його щойно питаю. І вказав таке – використання угорської у самоврядуванні. Тобто повне і абсолютне усунення української державної мови зі сфер урядування на Закарпатті. Отже, то який сенс окуповувати Закарпаття,
як закликає один із представників шовіністичної партії в Угорщині, коли це можна зробити так званою м'якою силою, що і робить Сіатро разом із Орбаном. І знаєте, яка ціна цього мовного питання? Мовне питання має високу ціну. А вам, ідіоти, будуть розповідати, яка різниця, на якому язикі розмовляти. А виявляється, мова має дуже високу ціну. І ціна цього питання – 50 мільярдів євро. Тобто Орбан заблоковує 50 мільярдів євро для економічних потреб України і, можливо, розблокує це питання, якщо українці повністю запустять угорську мову в Закарпатті, всупереч Конституції України. Ну, ось вам ціна мовного питання. Тому випаде такого собі політика, який називається, зараз я знайду прізвище цього чоловіка, складно мені його відразу так знайти, але нагадаю вам, що коли ми боролися проти закону Ківалова-Колісніченка, то співавтором цього закону Ківалова-Колісніченка, який писали в Москві, був такий собі угорець на прізвище Товт. Тобто саме цей угорець Товт долучився до того, аби в нас було ухвалено таке мовне законодавство, яке з моєї ініціативи в 2014 році опинилося в Конституційному суді, і ми боролися за скасування цього закону впродовж 4 років. Від 2012, від 2014, перепрошую, до 2018 року, 28 лютого. Так от, ця так звана шовіністична партія, яка називається «Наша вітчизна», устами лідера знайшла нарешті Ласло Тороцкаї. Устами цього Тороцкаї заявлено, що якщо державність України припинить своє існування внаслідок війни, їхня політична сила претендуватиме на належність Закарпаття до Угорщини. Якщо мовну політику від Сіатро і погодження з тим нашої влади буде зреалізовано, то не треба анексувати Закарпаття. Воно буде підірвано зсередини. Так як зсередини підірвано частину Донбасу, тобто третину, де ми сьогодні маємо дивні утворення ЛНР, ДНР. І наш міністр закордонних справ Кулеба заявляє, що упродовж 10 днів якась комісія з боку Угорщини і України має розв'язати конфлікт мовний між Угорщиною і Україною. Так він же розв'язаний абсолютно на користь Угорщини. Тобто залишилося лише завести угорську мову у державні органи, забравши звідти повністю українську. Тобто з ними все зрозуміло. Мова ціною в 50 мільярдів євро. Чому такі самі голоси лунають з Румунії? Що це за партія, яку наші засоби масової інформації назвали ультраправою, а я називаю шовіністичною? Партія називається «Альянс об'єднання румунів». Деякі наші чарівно-казкові журналісти кажуть, що це голоси божевільних, і на них не треба звертати жодної уваги. Ну, але ми подивимося на соціологію. Що каже соціологія? Отже, ця партія, «Альянс об'єднання румунів», зайшла в парламент. Це парламентська партія. Так? Уявіть собі, що в Україні існує шовіністична права партія, яка вимагає повернути, скажімо, українські етнічні землі в поляків. Або в нас існує шовіністична партія, чи права, називайте її завгодно, яка вимагає силою повернути від москалів Кубань, Білгород і інші питомі українські землі. А також ці землі, які у нас анексовані на півдні. Можете собі таке уявити? Що така політична сила у нас зайшла в парламент. А в Угорщині вона існує приспокійно. І приспокійно існує в Румунії. А деякі наші журналісти кажуть, що на це не треба звертати увагу. Також, зайшовши в парламент, ця політична сила розпалася на дві частинки. Одна з них називається ще СОС. І оця СОС набирає 6%. А ось ця АУР набирає 18%. Так? Тобто, якщо ми їх сполучимо, ми отримуємо 24%. Тепер робимо висновок. Висновок дуже простий. Що кожен четвертий громадянин Румунії
виступає за те, щоб Чернівецька область, щоб Чернівецька область і південна частина Одеської області зайшла в Румунію. І таким чином було відновлено проєкт, який називається Велика Румунія, яка існувала там від 18-го, від 1918 до 1940 року. Скажіть, будь ласка, шановне панство, була якась реакція нашої влади на ці дуже загрозливі випади? Я не чула. Якщо ви чули, скиньте поклик. І ми з вами цей поклик проаналізуємо. А тепер робимо висновок. Коли в світі звучать такі голоси? Я розумію, що незабаром будуть вибори до Європейського парламенту. Я розумію, що праві сили хочуть іти, праві чи консервативні, чи як їх ще називають там, хочуть іти єдиним потоком. Я розумію, що в Європі абсолютно логічно зростають дуже скептичні і правильні настрої щодо глобалізму і ліберальної вкрай нікчемної ідеології, яка роз'їдає людську сутність. Але вони загрожують цілісності нашої держави. Якщо реально ці політичні сили борються за свою національну ідентичність, я перша тисну їм руку. Але вони насправді хочуть свою ідентичність укріпити розпадом нашої з вами держави. І наші з вами так звані політики, бо державниками я їх назвати не можу, на цю тему мовчать. Висновок, який я з того роблю. Коли лунають такі заяви? В тому випадку, коли усвідомлюють слабкість України. Сказав свого часу наш народ, що на похиле дерево кози скачуть. От тому і скачуть на похиле дерево. Коли гієни шматують організм, тоді, коли той організм стікає кров'ю. Чи так воно мало бути на другому році нашої війни, коли наші героїчні воїни відвоювали Київ, відвоювали Чернігів, відвоювали Суми? Що відбувається з нашою владою, яка дозволяє собі так кидати у закривавлене наше лице каміння своєї сили? Отже, будьмо пильні, будьмо уважні, і якщо реакції не може давати належної наша влада, то має реагувати кожен з нас і розуміти, що це не думки маргіналів. Кожен четвертий в Румунії так думає. А що думаємо ми, коли ми нарешті будемо обирати до влади націоналістів, які ніколи не загарбували чужого, а прагнули утвердити свою національну ідентичність? Слава нації! Смерть ворогам і до зустрічі в нашому наступному відео.